Але скажіть, будь ласка, коли ви приходите в якісь регіони, справді очищуєте там якесь місто, якийсь населений пункт від місцевих сепаратистів, коли ви заходите до міліції, от як ми показували щойно на відео, і пояснюєте міліціонерам, як їм треба працювати і в чому насправді полягає сутність їхньої роботи, як міняється поведінка місцевого населення? Тому що кажуть, що на Донбасі значною мірою люди йдуть за тим, хто є сильним. І той, хто продемонстрував силу, той, хто показує, що він готовий брати відповідальність, готовий вирішувати і говорити, що робити, цю людину починають підтримувати. Чи це так? Ну, а разве Донбасс то чем-то отличается от других регионов Украины или мира? В принципе, это общая тенденция. Именно поэтому существуют лидеры, существуют люди, которые их поддерживают. Потому что кто-то демонстрирует силу, кто-то за этой силой тянется. Самое главное, что люди приобретают уверенность, что за их спиной есть сила, которая им поможет. Сразу же появляются люди, которые проявляют инициативу, которые, ну, скажем так, не боятся идти вперед. Кого-то мы поддержим, кто-то сам идет. И поэтому местные жители, ну, они абсолютно нормально, адекватно на все это реагирует. Конечно, многие не верят, что это надолго. Это вопрос очень сомнительный, что будет после войны и как. Но я думаю, что такими, как до Майдана, до войны, мы уже не будем в любом случае все. Ну, да, коли людина змушена ухвалити рішення, що зараз вона виходить на вулицю, її можуть вбити, але вона все ж виходить на вулицю і робить щось для того, щоб змінити ситуацію, то я думаю, повернутися до попереднього такого формату нейтрального пасивного життя вже буде дуже складно. Да. Тобто рождаються громадяни фактично зараз. Из просто жителей. Многие родились раньше, но вот Донбасс, он просыпается чуть позже, конечно, чем основная страна.